Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова звільнили під заставу з Миколаївського слідчого ізолятора. Через аварію на каналізаційному колекторі затопило підвал багатоповерхівки. Друга перемога у чемпіонаті. У четвертому турі першої ліги муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» переграв Луцьку Волинь. Сьогодні з Миколаївського слідчого ізолятора під заставу вийшли Сергій Долженков та Євген Міфьодов. За словами адвокатки Сергія Долженкова Ольги Балашової, її підзахисний вже не у Миколаєві. Внесли сьогодні заставу за нього, і він був кілька годин тому звільнений із СІЗО. Вже поїхав додому, вже десь на під'їзді до Одеси. Нагадаємо, Сергій Долженков та Євген Міфьодов, які вже були виправдані у справі 2 травня, зараз знаходяться під судом через події 2014 року у Миколаєві. Йдеться про автопробіг Одеса-Миколаїв з символікою Російської Федерації та закликами до сепаратизму. 16 серпня Центральний районний суд міста Миколаєва призначив подовжити термін тримання під вартою для підозрюваних на 2 місяці з правом внесення застави розміром 153 680 гривень за кожного. Президент України Володимир Зеленський звільнив від тимчасового виконання обов'язків голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслава Боня. Про це йдеться в тексті наказу президента України Володимира Зеленського номер 603. Від 19 серпня 2019 року. Також 2 розпорядженнями звільнили Володимира Вовка з посади голови Первомайської районної адміністрації та Інну Бойко, що була головою райдержадміністрації Снігурівщини. Імена наступників поки невідомі. Суд арештував водія Ауді, який у стані алкогольного сп'яніння в'їхав у припаркований автомобіль, після чого зазнали травм пішоходи. Ввечері 18 серпня у Центральному районному суді йому обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у 300 тисяч гривень. Нагадаємо, аварія сталася вранці 16 серпня на розі вулиць Пушкінська та Адмірала Макарова. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 35-річна жінка та її 17-річна донька зазнали травм, у зв'язку із чим матеріали кримінального провадження були кваліфіковані за частиною 2 статті 286 її Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Того ж дня 37-річного водія, у крові якого виявили 1,54 проміли алкоголю, слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На проспекті Богоявленському 340/2 в Корабельному районі міста затопило підвал багатоповерхівки. Вода в підвалі стоїть вже 11 днів. Запах, от я з 6-го під'їзду, запах. Я з 6-го під'їзду. Запах жахливий. Це не просто запах, це просто таке враження, що ти заходиш у вуличний туалет, як раніше були. Дихати нічим. Лариса Яновська – власниця приватної стоматології, що розташована на 1-му поверсі будинку. Жінка говорить, 7 днів стоматологія не працює через неприємний запах в приміщеннях. Скільки це буде продовжатися? Скільки це триватиме? Я втрачаю своє право на роботу і мої співробітники. Я плачу податки, тим більше в бюджет плачу. Всі страждають. Це нульовий поверх. Ось в цих кабінетах запаху немає. Ну, воно все поєднується. Але те, що прилягає до підвалу, всюди неприємний запах. Голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Ганна Євсеєва говорить, підвал затопило через аварію каналізаційного колектору, що на вулиці Генерала Попеля. Вона просочувалася там в підвал і затопила. Вона просочувалася до нас у підвал і затопила нам підвал. У цей час відбувалися роботи водоканала на центральному міському колекторі. Водоканал пообіцяв нам відкачати воду з підвалу. Приїхав трактор, розтягнули шланги. Не вистачило шлангів, щоб дістатися до підвалу. Наступний крок їх був у суботу.
приїхала бригада з фекальним насосом. Хотіли відкачувати, ну в них зламалося обладнання. І в суботу, неділю ми своїми силами маленьким насосом. У нас є водяний маленький насос. Відкачували цю воду. Припинили ми в неділю відкачувати, так як побачили, що рівень води в колодязях піднімається. Зараз рівень води в колодязях стоїть вище, ніж наші каналізаційні труби, що входять в нього. Ганна Євсєєва говорить, що до міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» зверталась, писала офіційні листи та дзвонила на гарячу лінію. Вони не відмовляються допомогти. Вони не відмовляються допомогти. Вони згодні нам допомогти, але вони не можуть цього зробити, поки вони не відремонтують колектор, тому що зливати ці води просто нема куди. Як довго триватиме ремонт колектору на комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» мешканцям будинку не говорять. Ганна Євсєєва каже, поки вода стоїть в підвалі, будинок руйнується. Руйнування фундаменту, просадка будинку, тріщини по стінах підуть, і будинок прийде в аварійний стан. Ми хочемо, щоб водоканал відкачав воду з підвалу і провели санітарну обробку. Речниця міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова говорить, що вода потрапляє до підвалу через негерметичність каналізаційних випусків. Ті стоки, які мали потрапляти вже у каналізацію, витікати, якщо б вони витікали з колодязів біля будинку. Зараз ми маємо ситуацію, коли випуска не герметизовані, і тому це все потрапляє до підвалу. Ірина Крісанова говорить, воду з підвалу будинку відкачають, але після проведення ремонту на колекторі. Каналізація йде під напором, і зараз, поки мешканці користуються каналізацією, так як колодязі засмічені через проваля, відкачувати воду неможливо, тому що вона знову буде потрапляти до підвалу. Тобто зараз, на жаль, ми повністю вирішити цю проблему ми не можемо. Викачати у каналізаційні колодязі наші ці стоки з підвалу ми також не можемо, тому що є засмічення каналізації. Зараз ремонтні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 350 мм тривають. Вже замінили 12 метрів аварійної труби. Планують замінити ще близько 60 метрів. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Прозорий шкільний бюджет для кожного користувача мережі інтернет. Миколаївська загальноосвітня школа номер 26 приєдналася до безкоштовної системи обліку Open School in UA. Тетяна Корепанова – мати учня 4 класу. До школи прийшла, аби послухати про нову звітну систему. Тут буде гарно видно все кругом. А навіть як в класному колективі дуже багато батьків кажуть, ось гроші пішли не туди, куди треба, це зараз все покажуть, все буде видно. Єдина система відкритих бюджетів шкіл Open School in UA призначена, аби вести облік благодійних внесків та витрат навчальних закладів. Вона функціонує у 13 українських містах. У Миколаєві до цієї системи долучаються вперше. За словами співзасновника Open School Андрія Жнивіна, основний принцип системи – прозорість. На сьогодні сайти шкіл вони дозволяють додавати дуже великий об'єм документів, сканів фінансових документів, і тому наша система в цьому буде допомагати. Також наша система, вона робить цю прозорість прозорою та доступною. Будь-який час, будь-хто може зайти в профіль навчального закладу та ознайомитися, з яких джерел були фінансові надходження та куди ці фінансові надходження пішли далі. Ірина Пастушкова – директорка загальноосвітньої школи номер 26, де першими долучаються до системи Open School. Жінка каже, працювати стане зручніше. Зараз в Україні триває освітня реформа, одним із принципів якої є демократизація та налагодження співпраці з батьками, громадськістю. І, звичайно, для того, щоб батьки, громадськість, меценати, спонсори більш активно включалися в процеси фінансування, допомоги школі, для того, щоб створити краудфандингову платформу для залучення коштів на розвиток освіти, я сподіваюся, нам допоможе система відкритого прозорого бюджету. Поки для нових користувачів системи, вчителів та батьків організовують тренінги. За кілька днів школа розпочне вносити дані до загальної електронної системи. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» здобув другу перемогу у чемпіонаті. У четвертому турі першої ліги команда Сергія Шищенка здолала Луцьку Волинь.
Вже на четвертій хвилині господарі відкрили рахунок. Після розіграшу штрафного Андрій Ковальов віддав передачу низом на Владислава Бугая, а після удару півзахисника м'яч крізь ноги захисників влетів у ворота 1-0. Через 5 хвилин корабели могли подвоїти перевагу. За фол проти Владислава Бугая арбітр призначив пенальті. Форвард Миколаєва Владислав Войцеховський підійшов до 11-метрової позначки, але його удар відбив голкіпер лучан Віталій Неділько. На 21-й хвилині гості відповіли своєю атакою, яку організували гравці з Балканського півострова. З глибини пройшла довга передача на Міху Горопевшика. Словенець дотик простелив точно на Младена Бартуловича, а хорват не схибив. 1-1. По перерві на 47-й хвилині Міха Горопевшик вже самотужки завершив атаку команди з Луцька та вивів гостей вперед. Ключовими у матчі стали 81-ша та 83-я хвилини. Спочатку господарі заробили штрафний. Ігор Семенина подав, Віктор Берко замкнув. За 2 хвилини миколаївці реалізували ще один стандарт. Цього разу Ігор Семенина виконав не подачу, а прямий удар. М'яч зачепив поперечину і впав за лінію воріт. 3-2 на користь господарів. Цей гол став останнім і вирішальним у матчі. Ну, звичайно, що програвати не дуже весело, але можна сказати по ігрі, що ми планували грати один футбол. В перші хвилини нам не вийшло в той футбол грати. Не знаю, ми тут будемо розбиратися, бо не хочу по гарячих слідах говорити, чому я дійшов, але факт того, що то, що ми домовлялись, ми не зіграли. Але вже рахунок потім складувався все одно в нашу користь, треба було чуть-чуть дотерпіти. Не знаю чому, з нашою антропометрією, ззаді з такими високими гравцями, і ми пропускаємо м'ячі зі стандартів, це питання все-таки до нас. Я вважаю, що ми заслужено. Я вважаю, що ми заслужено перемогли сьогодні. Ми дуже добре виглядали. З перших хвилин взяли ініціативу. І хороші активні дії атакувальні були. І ми почали створювати проблеми Луцьку з самого початку. Я пишаюся своєю командою, своїми хлопцями, тому що непростий матч був, складний. І я дуже радий, що ми за рахунок великих зусиль вирвали цю перемогу. У турнірній таблиці корабели шості, у їх активі 7 очок. Волинь 12-та, на рахунку Лучан 4 очки. 24 серпня Миколаїв на виїзді зіграє проти 7-ї команди чемпіонату Івано-Франківського Прикарпаття. Команда Андрія Тлумака у Луцьку прийматиме Одеський Чорноморець. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора, побачимось.